стінах академії розпочато загальновійськову початкову підготовку з першокурсниками. Вчорашні школярі вивчають зброю, військову техніку та ази своєї професії. Особливу увагу тут приділяють фізичній підготовці. На сьогоднішньому занятті ми доводимо до курсантів, до молодого поповнення основні вимоги, які повинні бути присутні на заняттях, щоб не отримати травм, а також захистити своє життя в майбутньому. Для забезпечення комфортного проживання на території прикордонної академії діють спортивні та тренажерні зали, бібліотека, медична частина та кімнати дозвілля. Не дивлячись на літні канікули, у спортивному залі ми зустріли старшокурсників, які поділилися своїми враженнями та дали настанови новачкам. Хочемо побажати нашим першокурсничкам це терпіння, це навчання, адже саме залежить їхнє майбутнє, це від здобутих знань, а також фізичної підготовки. Тренуватися, і тоді в них все буде добре виходити. І хоча професія військового вважається чоловічою, дівчата готові посперечатися, адже нормативи виконують на рівні з хлопцями. До того ж, більшість запевняє, що про таку професію мріяли з дитинства. Тому що ця професія, перш за все, є поважною, тому і також є вона перспективною і дуже цікавою для особистого розвитку. Я ще, напевно, що з 9 класу хотіла поступити у Академію прикордонних військ. Мені подобається те, що ця професія, можна сказати, ця академія дисциплінує людину. Людина стає дисциплінованою, вихованою, стриманою. Ну і, звичайно, забезпечення роботи. Ну, мені завжди подобалися дівчата у формах, і також академія виховує як і морально, так і фізично. Тому вирішила ще після 9 класу піти сюди і здобути військовослужбовця. На першокурсників чекає нелегкий підготовчий процес. За цей час вони мають звикнутися зі всіма тяготами військової служби, аби з вересня стати повноцінними курсантами престижного вузу України.